Та не можна вирішити, треба змінювати житловий кодекс, треба там, щоб депутати проголосували і так далі. Ну і ми знаходились, ну житловий кодекс ще радянських часів дії. Ми знаходили спільно, як ми можемо спиратися один на одного. Поїхали в Грузію, подивилися на досвід, знайшли механізм. Спробували, давайте всі спробуємо. Підійшли до депутатів, говорили, у нас є пілотний проєкт, Маріуполь готовий. Пані Ірино Геращенко, ви можете нам маленько підстабіть, щоб ви там виділили трохи коштів, щоб подивилися, чи спрацює ця модель, чи ні. Всі разом поговорили. І я щасливий з того, що розмови не залишилися розмовами, а втілилися в реальні проєкти. Ну. На сцену запрошуються представники сім'ї. Під ваші поплески. Передайте Дар'я Анатоліївна, комунальний заклад, пологовий будинок номер 2, місто Маріуполь, місто Новоазовськ, Донецька область. Руслана Марина Володимирівна, публічне акціонерне товариство «Азот Електросталь», село Набережне, Новоазовський район, Донецька область.